У селі Зносичі Сарненського району малюка, якому 4 роки, переїхав трактор. Дитина з батьком були на полі, інший чоловік трактором обробляв землю. Не помітив малого, який бігав і наїхав на нього колесом. Чоловіки дістали дитину і вирушили на зустріч медикам. Наразі хлопчик у лікарні, його життю нічого не загрожує. У поліції трагічну історію розслідують за двома статтями. Покарання понесе водій, можливо, до відповідальності притягнуть і самих батьків. Того дня чоловіки боронували землю у полі в урочищі за 4 кілометри від села Зносичі. Разом із ними перебував 4-річний Павлик. Син одного із чоловіків. Під час руху трактору дитина захотіла залізти у кабіну, однак опинилась під колесами. Батько викликав швидку та на руках почав нести малюка до дороги. Долучились до порятунку і поліцейські, які виявилися неподалік. Не переживай, все буде добре, не переживай. Травмованого хлопчика разом із батьком поліцейські повезли на зустріч медикам. Не хотіли втрачати час та як могли підбадьорювали малюка, який був у свідомості. Це хвилин 6, по-моєму, ну це була як вічність, тому що дуже довго це все відбувалося, якби переживалось. Тоді ніхто не думав ні за що, тільки всі хотіли зберегти життя маленького хлопчика. Дитину передали лікарям швидкої допомоги, які доправили її до районної лікарні. Пізніше малюка транспортували до реанімації Рівненської обласної дитячої лікарні. За ніч стан хлопчика стабілізували. Його життю нині нічого не загрожує, кажуть медики. Закрита тупа травма грудної клітки, забій легень, перелом гайморових пазух, двобічний гемосинус. Зорена земля зменшила, скажімо так, тиск самого трактора. Якби це перебувало там на асфальті чи на якійсь більш твердішій поверхні, то це було б набагато гірше. За кермом трактора перебував товариш батька, 23-річний Артем. Останній боронував землю. Після інциденту перебуває у шоковому стані. Не їсть та ні з ким не спілкується, каже його мама. Їздив на тракторі, то дитина сиділа, каже, мам, то якось так мгновенно вийшло то щастя, що я різко затормозив і все, більш нічого не пам'ятаю. Як ми достали з вані те дитя, я не пам'ятаю більш нічого. Каже, то такий стрес, ми кричать, давай в тому лісі, і ти дитятку давай нести. Поліція каже, водій був тверезим. У селі ж говорять, обидві родини позитивно характеризуються. Артем, який був за кермом, звичайно, дуже тяжко переносить цю ситуацію, дуже тяжко. Він дуже в стресовому стані і йому теж, як нікому, треба ця підтримка. Рідні Павлика переконують, що претензій до чоловіка не мають, бо ж малюк дуже активний та непосидючий. І сам телефоном розповів бабусі, що сталося. Оце, що саме дитя розказує. Що я хотів вистрибнути, мамо, я думав, що я вистрибнув до Тьомика, а я впав під колесо. Я взагалі за Артема, то я не кажу, ніяких претензій до його абсолютно. Він і сьогодні в лікарні біля нього, він і тести поробив, але його не пустили в реанімацію. Він там біля нього і гроші дав, він і купив ігрушку, йому нічого абсолютно, то його ніхто не має. Натомість у поліції розслідують цей випадок за двома статтями Кримінального кодексу. Відповідальність за травмування дитини будуть нести водії транспортного засобу. Чи будуть притягнуті батьки до відповідальності, буде встановлено після закінчення кримінального провадження. Поліцейські, які допомагали рятувати маленького Павлика, обіцяють навідатись до нього у гості одразу, як його випишуть із лікарні. Катерина Савченко, новини Рівного.